20 ув'язнених голосували на спеціальній дільниці номер 210-783, яка відкрилася о 8-й у Закарпатській установі виконання покарань номер 9 у місті Ужгород. Все добре, так як має бути, так як постійно голосується, іде людина голосувати, вони дають бюлетень, там треба підпис поставити і вибрати людину, за кого голосувати. Я вибрав людину, проголосував, я думаю, що він буде президентом. Усі необхідні, згідно із законом, умови для волевиявлення громадян забезпечили 10 членів спеціальної дільничної виборчої комісії. Сьогодні ранком я зібрав всіх членів комісії на 7 годину, провели нараду, 7.15 відкрили виборчу дільницю. І своєчасно, вже 8.01, перший виборець проголосував. На даний час все нормально, практично. Можна сказати, що вже всі проголосували. Порушень не виявлено, все в порядку. Всі процедури дотримані. Понад 300 засуджених голосували на спеціальній тимчасово створеній дільниці у Закарпатській установі виконання покарань номер 9. Ні, агітації такого немає. Телевізія пустили, раніше такого не було. Ну, а так все нормально. Виборче право засуджених забезпечили члени тимчасової комісії. Стараємося, щоб для наших виборців були оптимальні умови. З формуванням комісії, ну так як робота, знаєте, один захворів, треба було заміну, ну це ж не проблема. Ну, дали заміну, так що наша комісія в повному складі. На підставі меморандуму, підписаного Центральною виборчою комісією та уповноваженою Верховної Ради України з прав людини, моніторинг виборчих ділянок Закарпатської установи виконання покарань номер 9 здійснила представник уповноваженого з прав людини у Закарпатській області Діана Швардак. Своєчасно була відкрита виборча дільниця без порушень о 8.00. Технічний стан дільниці і придатність приміщення для голосування в задовільному стані. Перешкоджання в доступу до дільниці не виявлено. Присутність в кабінці для таємного голосування декількох осіб представників адміністрації членів комісії не встановлено. Заяв та скарг виборців-спостерігачів на порушення виборчого процесу не надходило. Отже, висновок щодо виявлених порушень виборчих прав в Закарпатській установи виконання покарань без порушень. Далі представник уповноваженого з прав людини моніторитиме обласний наркодиспансер, військовий госпіталь та інші дільниці. Про результати перевірки повідомимо у наступних випусках новин.